Добрий день. Нагадую, мене звуть Аліна Фролова. Це третій епізод нашого подкасту «Безпечна, небезпечна країна». Сьогодні нашим співрозмовником буде Сергій Гайдай, який є головою військової адміністрації Луганської області. Власне, пан Сергій був призначений на посаду в жовтні 2019 року, коли частина Луганської області була вже окупована, але частина все ж таки зберігала ознаки, скажімо так, нормального мирного життя. Наразі Луганська область є тією, яка одна з найбільших потерпає від окупації. Вона була окупована майже на 100%. Луганська область потерпає від обстрілів, вона потерпає від розливу аміаку, від того, що зупинилися шахти. Наразі українські збройні сили почищують область, успішно чи неуспішно. Ми поговоримо про це з паном Сергієм Гайдаєм, а також будемо говорити про те, що очікує Луганщину надалі, якою вона буде після війни, чи зміниться економіка регіону, про що нам треба мріяти. Пане Сергію, добрий вечір. Вітаю вас в подкасті «Безпечна, небезпечна країна». Власне, будемо говорити про те, як жити в безпечній країні і що зробити для того, щоб вийти з зони небезпеки. Останнім часом, особливо коли розпочався цей етап війни, Україна досить сильно змінилася. І не виключно з приводу того, що ми всі живемо в стані війни, а також в тому форматі, що народ почав дуже сильно підтримувати владу і взаємодіяти з нею. Ви, як людина, яка є представником, власне, влади на місцях і, напевно, в одному з найскладніших регіонів на сьогодні, перебуваєте на передовій цієї роботи, на передовій взаємодії, в тому числі з місцевим населенням. І тому буде дуже цікава ваша думка про те, як війна трансформувала, власне, владну вертикаль, як вона висвітлила якісь питання, які показали робочу або неробочу модель, наскільки взагалі децентралізація, наприклад, зіграла роль у кращому управлінні регіоном в такі складні часи. Тому що коли ви розпочинали, коли ви приходили на посаду, ви говорили про те, що вашим основним пріоритетом буде економічний розвиток регіону. Зрозуміло, що плани трохи змінилися. Як змінилася взагалі ваша діяльність? Як змінилася ваша взаємодія? Хто є вашими підлеглими партнерами в тому, що ви робите зараз? З чого складається ваш день, ваш тиждень зараз? День на день не приходиться. От багато таких запитань. А що ви робите, якщо ви керівник області, якої нібито зараз, вона в окупації, нема безпосередньої роботи в області? Я можу сказати, ми ніколи не мали справу з отакою повномасштабною війною, і коли пішла окупація, нас дуже багато людей виїхало. Ми вигадали таке поняття, як гуманітарний хаб. Воно ніде не прописано, ніяк не заактовано взагалі, але ми це вигадали і ми це створили. Ми розробили всі положення для того гуманітарного штабу. Гуманітарні штаби Луганської області є в кожній області в Україні. Тому що 320 тисяч людей виїхало в евакуацію, вони роз'їхались по всім областям. Десь в області 3 тисячі є людей, а десь 40 тисяч. Жителі Луганщини. Тому треба було це все запускати. Треба було відновлювати медицину. Що таке медицина? Є державні програми. До прикладу, люди хворіють цукровим діабетом, їм потрібен інсулін, він дається від держави безкоштовно. Для того, щоб його видавати безкоштовно, треба, щоб все ж таки медичний заклад був перереєстрований, запущений, і щоб він мав абсолютно нормальні стосунки з НЗСУ і отримував все, що треба. Ми це зробили. Ми, коли була активна фаза бойових дій, повіддавали абсолютно все військовим і сусідам, щоб тільки стримувати цю всю навалу. В нас не залишилось ні автомобілів, ні автобусів якихось. Тобто ми зараз реанімуємо це питання для того, щоб коли почнеться деокупація, вона вже почалася, але поки що просто не можна заходити в населені пункти. Але все ж таки ми повинні рухатись. Далі. Було запитання щодо децентралізації. Так от, ми розуміємо, що після деокупації ми не зможемо зібрати ради ОТГ, депутатський корпус. Це просто нереально. Частина там депутатів ОПЗЖ співпрацює з окупантами. Частина втікла в Росію. Якісь депутати виїхали в Європу, якісь роз'їхались по всій Україні. Тобто кворум зібрати неможливо. Тому для того, щоб ми потім не затягували, не втрачали час, ми зробили подання, я подав на президента на підпис,
всі громади перетворити на військові адміністрації. Все затверджено, ми переговорили з кандидатами, затвердили, і зараз можна просто вже швидко приймати рішення. Ми домовлялись про роздачу гуманітарних наборів для жителів Луганської області по всій території України. Ми зараз підготували гуманітарні набори для деокупованих населених пунктів. Ми зараз шукаємо транспорт, щоб безпечно вивозити людей, якщо вони захочуть виїжджати з деокупованих територій, там все ж таки поки що небезпечно. Захочуть виїхати кудись там вглиб України. Ми зараз пропрацьовуємо питання співпраці з нашими міжнародними партнерами, з усіма переговорили. От я переговорив з 17 послами різних країн і послом Європейського Союзу в Україні. З кожним проговорив про співпрацю. Це важка історія. Справа в тому, що європейські країни допомагають областям, в основному, які вже деокуповані. Або деокупації процес завершується, до прикладу, як Харківська область чи Чернігівська область, Луганщина поки що в окупації, і поки що ніхто не планував допомагати. Можливо, десь там потім, а ми розуміємо, що це може відбутись протягом тижня, двох-трьох місяців, і наші військові, дай Бог їм здоров'я і можливості, будуть просуватись вперед, і нам вже потрібна буде допомога. Тому що Луганська область, на жаль, за 5 місяців зазнала найбільших руйнувань взагалі серед усіх областей в Україні, де йшли бойові дії. А після деокупації вони і далі будуть розбивати інфраструктуру. І от в цьому питанні я б хотіла задати, якщо все зруйновано, якщо є великі руйнування, якщо ви говорите з партнерами, про яке майбутнє області ви говорите, якою буде економічна модель? Про що ми з вами там попередньо розмовляли, що, можливо, модель буде повністю змінена, і як зараз відбувається ця робота з опрацювання? Що це за модель, про що ми будемо говорити в майбутньому, беручи до уваги близькість до кордонів, можливість досяжності там тієї ж артилерії з російського боку? Чи зміниться якось взагалі економіка регіону? Ну, економіка зміниться в будь-якому випадку, тому що все ж таки були два аспекти, на які робили ставку. Це перша така хімічна галузь, це радянські заводи, махіни величезні, які будувалися ще в радянські часи, і вони чудово були розроблені академіками, яких, до речі, 48 одночасно привезли в свій час в Сєвєродонецьк. І так започаткували 3 міста, Рубіжне, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, щоб вони були поруч, між ними була взаємодія. Навіть колись, в 72-му році, комуністи хотіли об'єднати 3 міста в одне – Менделєєвськ. Навіть є такі документи, але не встигли. Ну, чи не змогли, я не знаю як. Але можу сказати так, що певну промислову галузь або аграрну, або лісову галузь. Це все треба буде все одно пристосовувати до нових умов. До тих умов, що раніше вся Луганська область працювала на експорт в Російську Федерацію. Зараз цього не буде. Звісно, що колись, коли повалиться кремлівський режим, зараз існуючий, і прийде якась нова влада в Росії, то, можливо, ми відновимо економічний стосунок. Більш того, ми ж не знаємо, в якому форматі збережеться та Росія. Можливо, вона розпадеться на декілька країн. Ну, не знаємо, що тут планувати, якщо поки що це така далека перспектива. Але треба вже думати про те, що ми будемо відновлювати економіку, але з конкретно таким натяком на співпрацю з Україною в цілому та з Європою, але тільки треба враховувати логістику. А вона жахлива, тому що з одного кінця країни в інший, ну, це 1600 кілометрів. Логістика може просто з'їсти весь прибуток. Треба пропрацьовувати аналіз, аудит земель, тому що ми в свій час порахували, що Луганщина недоутримує більше 2 мільярдів гривень. І це не наша провина. Зробити аудит земельний – це довго, і це достатньо дороговартісна процедура. А бюджет Луганської області був найгірший взагалі в Україні. Тож зараз треба все передивлятись. Економіка, в принципі, в будь-якому випадку трохи отримує свіжої крові, як то кажуть, тому що все одно почнуть ремонтувати дороги, мости, відновлювати житло. Це все що зробить? 2 речі. Перше – це кошти обігові, які будуть залишатись частково в області. І це люди, працівники, які будуть працювати, які будуть розуміти, що вони працюють не місяць, а будуть працювати тут, дивлячись на ту кількість руйнувань, які від обстрілів Луганщина отримала від російської армії, то це на руки.
Тобто люди можуть привезти свої родини. Ми можемо потрохи будувати якісь спортивні комплекси, якісь розважальні центри, якісь величезні маркети, щоб люди могли витрачати кошти безпосередньо в області. І це дасть поштовх для розвитку так само, тому що там, де будуються там 10 доріг, 4 мости і житлові будинки, там 100% підтягнеться малий бізнес, який захоче побудувати кафешку чи ресторанчик, якусь СТО, поруч мийку. Ну, тобто це вже просто воно як ланцюгова реакція. Воно одне за одним піде потроху, і як потім сніжний такий ком, буде така лавина просто, тому що багато людей захоче повернутися в область або навіть просто приїхати для того, щоб заробляти в області. А ви сказали, що 320 тисяч людей виїхало зараз. А решта перебуває на території Луганської області? Чи просто немає даних про це? Чітких даних немає. Але, в принципі, попередньо більшість людей, так, вони залишаються в області. Тому що, дивіться, справа в тому, що 70% області військові ж залишились без боїв. Угу. Якщо військові побудували ту лінію оборони від Попасної через цю лінію розмежування і по всьому кордону російському, це була б дуже крихка така лінія оборони. Її прорвали одразу там протягом там декількох тижнів. А ви вірите в те, що люди повернуться, ті, які виїхали? Дивіться, от ми створили хаби, гуманітарні штаби по всім областям. Всюди живуть люди, які виїхали вимушену евакуацію. Я не всі ще об'їхав, але там, де я був, Київська область, Вінницька область, Одеса. Ну, тобто, от в тих хабах, де я був, там ми робили зустрічі з нашими переселенцями. Там ми спілкувалися з людьми. Я особисто спілкувався, тому що люди мені довіряють, вони з задоволенням приходять, вони задають запитання якісь, вони хочуть просто, знаєте, як десь я для них надія саме в тому, що вони повернуться. І тому, коли ми спілкуємось, величезна кількість запитань. Сергій Володимирович, скажіть, будь ласка, коли ми можемо повернутися додому? Ну, не даремно ж кажуть, що в гостях добре, але вдома краще. Всі хочуть повернутися. Є якийсь певний відсоток людей, які, напевно, непогано влаштувались, які перенесли свій бізнес кудись там на Франківщину чи на Тернопільщину, в західній взагалі області України. Все, вони вже освоїлись якось, і вони, напевно, не хочуть вже повертатися. Такий відсоток є. Можливо, хтось за 7 місяців одружився. Можливо, хтось через пару-тройку місяців буде народжувати дитину. Це життя. І війна не може зруйнувати повністю оцей обіг життєвих процесів. І війна навіть не запорука тому, що люди не можуть закохатись під час війни, одружитись і вже починати планування родини своєї десь в іншій області. Все можливо. Але відсоток людей, які мені пишуть кожного дня з приводу того, що Сергій Володимирович, коли ми можемо повернутися додому, і тих людей, які підходять до мене на тих зустрічах по гуманітарних штабах, він величезний. Це не половина людей. Тотальна більшість людей хоче повернутися додому. Вони благають просто мене, будь ласка, скажіть, коли б навіть в Попасну, яка повністю зруйнована, кажуть, ви скажіть, ми приїдемо і будемо її відновлювати поруч з вами. Так, це якась дивна здатність українців наводити порядок одразу ж після того, як вони повернулися додому, вижили після обстрілів. І це, напевно, добре для відновлення країни. От ви згадали про владу, про відновлення влади, про те, що вже створені військові адміністрації для майбутніх визволених територій, про ОПЗЖ. В цілому, повертаючись назад, дивлячись там на більш-менш мирні часи, які були на неокупованих територіях за вашої каденції, дивлячись на це зараз, які помилки були допущені тоді? Що треба зробити, щоб такі помилки з точки зору влади, формування влади, дій влади не були допущені? Що є ефективним, що є неефективним? От як би ви зробили зараз по-іншому, навіть не на своєму місці, а взагалі? Я можу сказати, що основну річ я і мій колега Павло Олександрович Кириленко для збереження цілісності наших областей ми зробили. Ми домоглися того, щоб по лінії розмежування були військово-цивільні адміністрації, щоб там не було випадку. Що треба буде зробити потім? В першу чергу, це те, про що я просто писав всім, піднімав питання постійно з усіма, але, на жаль, так і не зміг добитись, щоб це реалізувати. Це повністю вимкнути телевізор російський. Ця пропаганда, вона все ж таки працює. От Росія нічого не може зробити, літаки не може нормальні зробити, самостійно.
Автомобілі, що б вони не робили десятки років, у них виходить Лада Каліна без подушок безпеки, без ременів, без АБС, без нічого взагалі. Вони ні комп'ютери не можуть зробити, ні телефони не можуть зробити. Там все погано. Але єдине, що в них виходить дуже добре, це пропаганда. Тут вони попереду всієї планети. 8 років цілодобової пропаганди – це за мізки людей, які там на окупованій частині були, яка окупована 14 року, треба дуже-дуже поборотися. Бо їм цілодобово, не кожного дня навіть, а цілодобово, зранку до глибокої ночі, показували, які ми негідники, як все в нас погано, і які ми взагалі фашисти. Оцей сигнал треба зупинити. Це от головне. А в нас не тільки ми не зупинили, не погасили сигнал, а ще й закодували наші українські канали. Це жах просто. Тобто поки Росія давала безкоштовні пакети от ТНТВ, які будь-яка людина, будь-яка літня людина, будь-які там жінка, чоловік пенсійного віку могли собі дозволити, тому що це безкоштовно. І вони отримували от той потік бруду проти України, а ми в цей час чомусь блокували наші канали. Я зміг добитись того, що ми побудували телевежу. І вона покривала на 50 кілометрів телевізійний сигнал. Її зруйновано так зараз. Так, на жаль. І ретранслятори добували аж до кордону з Російською Федерацією ця радіохвиль. Оце ми встигли зробити. А от ті комплекси, які б зупиняли сигнал на вход від Росії, ну вони просто настільки дороговартісні, що я б просто не потягнув. Та й нема такої статті розходу. Тому це головне, що треба зробити. А далі треба буде робити асиміляцію. Треба буде робити програму швидко для лікарів та вчителів. Вчителів. І вихователів дитячих садочків з центральної та заходу України. Якісь мотивування їм давати зарплатою, житлом, щось таке. Робити якісь соціальні мотивації так само, щоб вони приїжджали цілими родинами. Далі. Перевозити там цілі бригади Національної гвардії, якусь військову частину зареєструвати. Нехай буде асиміляція. Повільна, але змішування таке сходу і заходу, щоб ми абсолютно мирним шляхом потрохи, ми багатьох людей втратили вже і незворотньо, ми їх не повернемо, але за їх дітей можна ще повоювати. Дивіться, є один шлях, який прописаний в Біблії. Це Мойсей, 40 років і пустеля. Так от, в нас нема 40 років, нема такого часу. Але нам треба зробити оту пустелю. Що таке пустеля? Це інформаційний вакуум, щоб не було отого бруду російського в головах людей, щоб вони не сумнівалися, щоб вони бачили на власні очі, що відбувається, наскільки Україна змінюється. Ми планували навіть потяг започаткувати, такий, який буде їхати експресом зі сходу на захід, і щоб просто діти їздили одні до одних, спілкували, щоб започаткувати сприйняття нормальне українців, не як там западенці і денчаки, а як просто українці, щоб створити дійсно от українську націю єдину. Зараз зі звільнених територій надходять звістки про те, що люди, які знаходилися навіть там 5 місяців або 4 місяці в окупації, вони взагалі не мали жодної інформації з України. Не поступала інформація не про те, що відбувається. Тобто ми читаємо у звітах журналістів про те, що люди говорять, а чи Зеленський ще при владі, а чи Київ стоїть, чи немає там якихось інших. Але це люди, які перебували під окупацією виключно там 4-5 місяців. А що робити з тими, які перебували в окупації з 14-го року, та, і чи має бути якась різниця? І що робити з колаборантами? От ваше бачення того, ви знаходитесь всередині цього. Колаборанти – це ж різна позиція, хто кого вважає колаборантом. І люди по-різному ставляться, і є вчителі, які співпрацювали, і є представники влади. Як ви бачите цю деокупацію на ново деокупованих територіях і на тих, які перебували з 2014 року? Я частково відповів на це запитання, але я трохи розгорнуто тоді надам відповідь. Перше, щодо відсутності інформації. Інформація є. Мені в різні месенджери надсилають анонімно по більшості своїй, але надсилають повідомлення, і де знаходяться війська російські, і де був якийсь там вибух, і що там якусь інформацію про колаборантів, і про склади, і про ситуацію в цілому в регіоні. І це не одна людина, їх багато. Тобто в них є зв'язок. А чи надсилається така інформація з тих територій, які з 14-го року окуповані? Чи це виключно? І так, з тих теж? Звісно. Дивіться, там є доступ до інтернету.
Він складний, він через VPN, але він є. Хто хоче з'ясувати, що сталося, той з'ясує. Якщо людині все одно, знаєте, як весілля в Малинівці, абсолютно нема різниці, який капелюх надягати, там одні прийшли, один капелюх, інші прийшли, другий капелюх. Завтра марсіани прилетять, то вони надягнуть, я не знаю, якусь там ще каску марсіанську. Тут справа в тому, в бажанні. Якщо у людини є бажання якось отримати інформацію, розуміти, що дійсно відбувається, то вона це зробить. В нас досі є люди, які не змогли виїхати, вони там знаходяться з дітьми, але вони вчать дітей по українській системі освіти. Тобто їм надали вчителі доступ, і вони вчаться. І це через інтернет. Що стосується колаборантів і їх помічників, тут ні в якому разі не можна повторити помилку 2014 року, щоб їх не тільки залишили в спокій, а ще й дали можливість їм балотуватися. Тобто це 100% треба покарати з усією там суворістю українських законів. В нас демократична країна, ми не розстрілюємо в посадках людей, але по закону максимальні терміни вони повинні отримати, тому що саме якби завдякуючи їм в нас така війна відбулася і відбувається. Колаборанти, їх помічники, ті, хто активно агітував за так звану ЛНРію, ті, хто активно агітував за так званий референдум, ну і ті, хто безпосередньо співпрацювали з окупантами. Слава Богу, що вони настільки недалекі люди, що вони дуже багато себе зафільмували і зробили фото-відеофіксації. І викладали це в інтернеті, і це вже, знаєте, це вже воно не горить. Воно, як то кажуть, це магія, воно десь там хмаринці. Тому це все дістається, це все переглядається, і я впевнений, що наші правоохоронні структури вже не будуть такими лояльними, будуть інші команди, будуть інші задачі. А далі, я ж кажу, а далі ну, будемо йти по шляху асиміляції. Іншого немає. Просто немає. Ну, той шлях, який пропонував там і в свій час зробив Сталін, напевно, він нам не підходить, тому що в нас демократична країна. Хоча я розумію, що багатьом людям хочеться завантажити всіх в потяг і просто вивезти там цілими потягами кудись до Сибіру, щоб вони там відчули, що таке Росія в повному обсязі. А за вашим відчуттям, який відсоток, особливо там на довго окупованих територіях, людей, яким не все одно, про яких ви згадували? На території, яка з 2014 року окупована, на жаль, більшість людей все ж таки вже промитий мозок. І я вам скажу на особистому прикладі, коли в мене була можливість ще там свій час їздити по Європі, коли я не був ще керівником Луганської обласної адміністрації, то от десь приїжджаючи в західну якусь там європейську країну, просто для фону вмикаєш телевізор, і там є три канали російською мовою. Там РТ цей, там я не пам'ятаю який. Перший, ну немає різниці. Три російські канали. От його вмикаєш, і поки розкладаєш речі, чи щось, займаєшся якоюсь своєю справою, за 10-15 хвилин, навіть в якості фона, от та інформація, яка приходить в мій мозок від тих каналів, я розумію, що це просто жахіття якесь. Просто жах. І думаєш, яким чином це взагалі може з телевізора ну йти? Ну я, ну це ж суцільна брехня. Як ми всі глузуємо з цього, як Кісільов казав, що ми в Сєвєродонецьку будуємо військово-морську базу. Ну це ж є в інтернеті, в Ютубі можна подивитись. У мене ж посада найкрутіша в країні була. Голова обласної державної адміністрації, керівник військово-цивільної адміністрації, адмірал Гайдай. Мені на день народження кепку адміральську, фуражку подарували і кортик морський. Ну тому що ну так вони це говорять на повному серйозі. Наші працівники СБУ знешкоджували диверсійні групи, в складі яких були хлопці 21-22 роки. А зараз давайте відмінусуємо 7 років. 14. Тобто 14-річні підлітки залишившись на окупованій території, вони щоденно, цілодобово отримували той просто нескінченний потік лайна і брехні про Україну, і вони через 7 років пішли вже вбивати українців. Вони щиро нас ненавидять, а тому що думають, що то, що йде з телевізора, це правда. А ви бачите якийсь вихід з того, що дуже багато чоловіків, які були мобілізовані з так званої ЛНР, вони пройдуть через війну українцями, але з цього боку, і чи є вихід з цього з точки зору примирення і розуміння з тими, хто залишиться на деокупованих територіях, не поїде до Росії? Ще раз говорю, це дуже важка історія, і вона не швидка. Це тільки виключно через асиміляцію. Багатьох дорослих людей ми втратили назавжди.
Ну, якщо говорити відверто, але ми можемо поборотись за їх дітей, за те, щоб діти їх зовсім по-інакшому дивились на певні речі. Ну, давайте візьмемо просто приклади. Є величезна кількість молодих людей або середнього віку, які абсолютно мають ну патріотичну проукраїнську позицію, але їх батьки проживають або в Росії, або на раніше окупованих територіях Луганської, Донецької областей, і вони спілкуються зі своїми батьками, і батьки несуть таку нісенітницю просто про Україну, що це на голову не налазить. Але молоді ж люди, вони ж не піддаються цій брехні, бо вони бачать, як може бути інакше. За окупованих територій одразу повиїжджали всі бізнесмени, які мали навіть середній прибуток, але мали можливість поїздити десь по Європі, по світу і подивитись, як взагалі що відбувається. Знову ж таки, ви говорили про тих людей, які ну не отримували певну інформацію, і їм казали, що Зеленського вже немає, і так далі, і таке інше. Я ще раз наголошую, хто хотів, той об'єктивну інформацію отримав. Більше того, навіть ті люди, які в 2014 році залишились на окупованій частині Луганської області, в них 7 років була можливість через Станицю Луганську переходити на підконтрольну Україні територію Луганщини і дивитись, як може бути інакше. А ми за 2,5 роки моєї тільки каденції, завдяки президенту Зеленському, який 21 візит зробив в Луганську область і допомагав нам з вирішенням фінансових питань щодо будівництва. От ми побудували найбільшу кількість кілометрів доріг за 2,5 роки. Якщо і порівняти з 10-річним періодом Луганщини в цілому і сплюсувати всі кілометри, то ми зробили більше за 2,5 роки, ніж за 10 років останні всієї Луганської області. Приймальні відділення, сучасне медичне обладнання, яке, до речі, окупанти крадуть зараз і вивозять до Луганська. Спортивні майданчики, ремонти шкіл, нові амбулаторії, дитячі садочки, величезні стадіони. Люди переходили в Станицю Луганській з окупованої території до неокупованої території області, і вони бачили, як може бути інакше. І це сарафанне радіо, воно працює краще за всього. Ви казали про те, що Луганська область була однією з, скажімо так, найбідніших, да, з точки зору бюджету в Україні. А зараз як взагалі? З чого формується зараз бюджет області? Як він взагалі наповнюється і на що він витрачається? Давайте акцентуємо тільки увагу на тому, що я говорю за малий бюджет за моєї каденції, коли частина Луганщини була окупована. Тобто от після окупації бюджет все менше був, тому що ще й економічна співпраця з окупованою частиною Луганщини, вона через певний час зупинилась. А поки вони десь економічно спілкувались, то Луганщина отримала там десь 2 ярди гривень. Ну, немає кошти. Це перше. Друге, що стосується зараз надходжень бюджету. Хочу на цьому наголосити, ми не витратили гроші. Ми їх закумулювали, і вони збережені. Єдине, на що ми витрачали кошти, це ну зарплата медикам, вчителям, ну, тобто бюджетникам, які не співпрацюють, вони виїхали з окупованої частини Луганщини, відновили десь свої освітні чи медичні заклади, або прості їм виплачуються. Це от одна стаття розходу. Друга стаття розходу – це наші військові. З першого дня ми постійно допомагаємо, немає різниці кому. Це прикордонники, це Нацгвардія, це Збройні Сили України. Ми їм купуємо все, що їм потрібно, і одразу забезпечуємо. Але ми закумулювали сотні мільйонів гривень. Вони в нас є на рахунках, і ми їх тримаємо для того, щоб як тільки ми почнемо заходити в деокуповані населені пункти, ми почнемо одразу відновлювати їх. А зараз є дохід від податків? Певний дохід є, тому що деякі підприємці, навіть ті, які виїхали, все одно принципово сплачують податки нам. А наскільки зменшилось надходження? Ну, просто так, орієнтовно, для того, щоб зрозуміти. На 95%. Не можу сказати точно. Справа в тому, що нас трішечки вирівнюють військові, які зареєстровані в Луганській області, і от ті податки якраз з їх зарплат, вони трішечки вирівнюють ситуацію, але трішечки. А ви розраховуєте на якусь пряму підтримку партнерів міжнародних саме для області? Звісно. Я казав, що я провів 18 зустрічей, 17 різних країн і посол Європейського Союзу в Україні. Ну, багато з них – це мої хороші знайомі або навіть друзі, тому що за 2,5 роки вони багато разів приїжджали, і ми спілкувались, і в нас вже достатньо така плідна, хороша співпраця була, навіть можна сказати, що дружні відносини. Тож, я проговорив з усіма, і ми надали їм перелік необхідної допомоги,
від якихось таких, знаєте, прикладних речей на кшталт гуманітарних наборів або наборів для ремонту швидких там в будинках чи в квартирах до реалізації стратегічних якихось проєктів, таких як Попаснянський водоканал, його відновлення. Я спілкувався із французами, з хорватами, з Сполученими Штатами Америки, з Фінляндією, з Польщею, з Чехією, з Данією, з Нідерландами, з Швецією, ну, з багатьма. От 17 країн. Особисто з кожним переговорив, багато з них готові допомагати. Хоча по великому рахунку, поки що за Луганською областю закріплені 3 країни – це Швеція, Фінляндія і Чехія. Вони зголосилися допомагати в відновленні Луганщини вже після деокупації. А давайте трошки спустимося на рівень людини. Ви зараз спілкуєтеся, я впевнена, з багатьма жителями області, які виїхали, які залишились там. Як вдається, ну скажімо, емоційно не занурюватися в усі історії, як вдається знаходити цей баланс, при тому, що величезний потік людських трагедій, складнощі, і всі, напевно, очікують якоїсь допомоги і покладають надії на владу в тому числі. Скажу так, я намагаюся бути як професійний хірург. Якщо фахівець хоче зробити операцію якісно, допомогти людині одужати, то він емоції на певний час прибере, хоча б під час операції. Тому що якщо буде лікар зі скальпелем в руках робити операцію і ридати, то операція може закінчитись летальним випадком. Просто він не зможе надати допомогу. Тому намагаюся стримувати. Іноді, знаєте, я все одно пропускаю через себе багато історій. Дуже багато. Кожна родина, кожна людина, яка виїхала в вимушену евакуацію, це окремий всесвіт. Це окрема історія, це окрема трагедія, це окрема біда, це окрема біль. В кожного своя. От в кожного своя. Нема однакового болю. Різні долі. Іноді люди діляться таким, знаєте, я все ж таки для них таке уособлення Луганщини, як керівник. Я намагаюсь більш-менш регулярно виходити в ті прямі ефіри для того, щоб спілкуватися, щоб вони від мене отримували напевну інформацію, давати їм надію, чути їх і допомагати. Але все одно іноді емоції, ну, звісно, що вони десь беруть гору і стриматись дуже важко. Тому що якою б там мене залізною людиною не називали, це є людина. З усіма нюансами певними. Я скажу, в цьому році вперше ми святкували День Незалежності, День Прапора не в Луганщині, а з нашими друзями у Львові. Тому що львів'яни постійно, починаючи з 2014 року, приїжджали в Луганську область і святкували з нами. Піднімали прапор, святкували. І отут вперше ми не могли такого зробити, тому що, на жаль, Луганщина була на той час вже майже вся окупована. Тож ми приїхали до Львова. І от були всі ті заходи, і потім був благодійний концерт. І цей благодійний концерт був в храмі на площі Ринок. Я зайшов і побачив наш Луганський симфонічний оркестр. Цей оркестр у 2014 році, кожен з музикантів з однією валізою та музичним інструментом своїм, вони виїхали, вони втратили все. От вони все життя в валізі. І вони всі працювали і жили в Сєвєродонецьку. І чудовий був оркестр, Курт Шмідт приїжджав, відомий диригент австрійський. Це було дуже круто, ми робили проекти за Карпаттям, за Австрією. Дуже круто було. І от уявіть собі, що їм довелося вдруге виїжджати. І я їх півроку не бачив, тому що була робота, вони виїхали, і от я їх побачив в тому соборі. Я вам скажу, що коли мені надали слово на початку концерту, я вийшов і сказав, я, напевно, дуже швидко буду з вами говорити, тому що я вам зараз зірву весь концерт. Бо бачиш очі рідних, в принципі, людей, які так само, знаєте, вони всі вологі від сліз, вони раді бачити, я би пішов би всіх обійняв. Чесно, але я коротко сказав, що я вже все, я не можу, я вас всіх вітаю, але давайте будемо слухати музику, щоб просто не зірвати концерт. Тобто емоції вони все одно є. Ну, я ж не робот, не термінатор, я жива людина, і навіть я з січня не бачив родину свою. Я їх вперше побачив через там 6 місяців, вперше взагалі. Ну, важко, але коли ти просто людина, на яку рівняються, яку дивляться, слухають, чекають, і ти уособлення того, що перемога все одно буде за нами,
що ми повернемось, що ми розбудуємо, і є приклад роботи 2,5 роки. Всі побачили, як Луганщина відновлюється, розбудовується. То ти не маєш можливості бути слабким десь. У мене була ситуація, коли я приїжджав просто до там нацгвардійців, якраз під час активної фази бойових дій, і вмикали відео на телефоні, і казали: Володимирович, давайте просто дружині зателефоную, нехай вона побачить, що губернатор з нами, нехай вони заспокоїться там. Приємно, але важко. Скажіть, а що ви будете робити після війни? Я не знаю. Я командна людина, я в команді президента, і в будь-який момент він може нарізати якусь нову задачу, і я не хочу нікуди йти. Але дивіться, я себе, знаєте, як асоціюю, як, ну, може, не солдат, офіцер на лінії фронту. От я на певні частинки, мені дали мій напрямок і сказали: от тут тобі раз, два, три, чотири, п'ять завдань, тримай тут оборону. Або йти в наступ, або стримувати ворога. І це було з початку моєї каденції. От я як офіцер керував, вибудовував чітку лінію оборони, готувався до наступу. Але якщо мені скаже командир, верховний головнокомандувач, що треба от новий напрямок, ну що, я піду. Тим паче, що зараз війна, я сперечатись не буду. Знаєте, коли от 21 візит Володимир Олександрович зробив на Луганщину, ні один президент стільки разів не приїжджав. Він не просто приїжджав, щоб зробити селфі, кожний візит був робочим. І під час кожного візиту ми вирішували якісь питання по розвитку або додатковому фінансуванню Луганської області. По результатам 2 років Луганська область була на 3-му місці, чим я дуже пишаюсь, до речі. По кількості об'єктів, побудованих по якості, по реалізації, по всім програмам. Так от кожного разу, коли він приїжджав, у мене було тільки 2 запитання. Чи є якісь запитання до мене по роботі? І друге, які нові задачі? Все. Керівник обласної адміністрації – це людина, яка повинна справлятися з усіма викликами і завданнями, які є на місці в тій чи іншій області. Я міг зателефонувати президенту в будь-який момент, або по мобільному, або, ну, не завжди, звісно, додзвонився, бо мало ли де які зустрічі в нього, чи протокольні заходи, але я будь-який день, скажімо так, я міг подзвонити, але моє завдання було не дзвонити, а вирішувати проблеми регіону. Тож я не знаю, що буде завтра, чи через місяць, чи через рік. Ту задачу, яку поставить президенту, я буду виконувати. Напевно, останнє запитання. Які б там пару-тройку ключових висновків ви зробили з сьогоднішньої ситуації? Як має розвиватися Україна? Що вона має виправити? Які помилки ми допустили? Ваші висновки на майбутнє? На певний час треба, напевно, перестати гратись в якусь заполітизовану демократію, а демократію зробити таку більш авторитарну, напевно, так. Тому що ми бачили наслідки, коли рішення приймались дуже довго, і були якісь вагання і розхитування, і ми бачили, чого спромоглися проросійські партії в Україні. Тож, треба приймати швидко рішення, треба, напевно, робити і кадрові якісь рішення так само, якраз в бік більш не політизовано. Тому що, ну, на жаль, в нас є такі моменти, коли хтось отримував якісь посади по квотам, а це ні до чого доброго не призведе, на жаль. Ну і плюс далі вибудовувати гармонічно країну, тому що, дивіться, зараз йдуть такі заклики і закиди в бік навіть президента, що а от, а якщо б ми будували не дороги, а якщо б ми там купували зброю чи виготовляли нашу зброю і готувались до прямого наступу, то було б зовсім інше. Так, було б зовсім інше. Якщо б ми купували зброю або, ну, більше грошей туди вкладали, то ця інформація не була би таємною. Удар завдали по Україні набагато потужніше, знешкодили набагато більше доріг, мостів, підстанцій, військових частин, цивільних об'єктів. У нас були б набагато більше втрати, але без доріг, без мостів, без економіки, яка підживлювалась будівництвом. Тому треба все робити гармонічно. Треба і розвивати економіку, і робити обов'язково акцент на галузі збройних сил наших, військовій галузі, тому що, ну, тут все вже вигадано до нас. Не хочеш годувати свою армію, будеш годувати чужу. І якщо хочеш миру, то готуйся до війни. Тож треба буде дійсно піднімати економіку країни, але водночас розвивати професійну потужну армію, ще більш сучасним озброєнням її наповнювати і готуватись,
щоб навіть подумки не було в когось напасти на Україну. Але в той же самий час розвивати країну всередині, тому що, знаєте, я от даю гарантію вам на 100%, навіть не на 99%. Якщо б ми не ремонтували школи, не будували садочки, не будували амбулаторії, не будували дороги, не будували стадіони, не будували мости, а виключно весь бюджет кинули, ну або майже весь кинули б на зброю, то ті самі політикани і люди, які піаряться, вони перші підбурювали б людей виходити на дороги, щоб вони їх перекривали, тому що вони в поганому стані. Оце я вам даю гарантію на 100%, бо я знаю, що це таке. Тому давайте побачимо, чим закінчиться ця війна. Ну, я впевнений, що нашою перемогою, але якою ціною вона нам все ж таки дістанеться. Бо іноді диванні критики, знаєте, вони якось забувають, що кожного дня гинуть люди. І це так само трагедія в кожній окремо взятій родині, яка втратила когось з близьких. І гинуть цивільні люди від обстрілів, від бомбардування. Треба про це не забувати. В будь-яких аспектах життєво, щоб не сталося в житті, я намагаюся шукати щось раціональне, що допоможе десь надалі зробити аналіз над помилками або зробити певні висновки. І от нещодавно Росія розпочала обстрілювати всю Україну, знищуючи критичну інфраструктуру ракетами. І інфраструктуру знищують, і зі світлом перебої, і люди гинуть. І, ну, здавалось би, що тут можна знайти корисного от з цього? Я скажу свою думку суб'єктивно. Багато людей за 7 місяців забули, що в нас іде війна. Вони, знаєте, так пристосувалися, нібито в нас от 17, 18, 19, 20 років. Війна є, але вона десь там, десь далеко. А оці обстріли, вони десь все ж таки багатьох людей повернули до реальності. Нагадали про те, що все ж таки війна йде, і, ну, дивіться, візьмемо Притулу, який збирав там донати на ті дрони. 100 мільйонів гривень повинен був зібрати. За абсолютно короткий термін зібрали більше 300 мільйонів. Угу. Я вам скажу, якщо завтра він почне збирати ярд на ракету там Україна-Кремль, я думаю, що і тижня не пройде. Ми зберемо ці гроші. Ну, напевно, на цій оптимістичній ноті про Україна-Кремль ми закінчимо. Я вам дуже дякую і бажаю сил, натхнення. І я теж абсолютно впевнена в українській перемозі. Я думаю, що ми дуже скоро побачимо звільнення всієї Луганської області. І тоді знадобиться ще більше сил на відновлення, на реінтеграцію. Дякую вам. Ми з вами були в подкасті «Безпечна, небезпечна країна». Наближаємо перемогу. Дякую вам.